Найважливіші питання освітньої та медичної галузей протягом 3 годин обговорювали обранці Виноградівської районної ради на позачерговому сесійному засіданні. Однак цього разу обійшлося без представників райдержадміністрації. Уперше РДА не брала участь у засіданні. Не з'явилися на сесію голови сіл та селищ району. Депутатів такий крок неабияк здивував. Ні одного села, адміністрація не присутня, взагалі не зрозуміло, що такі горячі, такі актуальні питання, як зараз, на сьогодні ми на президії обговорювали, чим це зумовлено, що адміністрація не присутня і взагалі не видно абсолютно нікого, пустота. Чесно кажучи, це десь якось такою неприємною несподіванкою для нас всіх, да, що вчора ми спільно готували проєкт зміни, да, на бюджетній комісії. У нас відбулася освітня комісія, де також це питання було пропрацьовано з представниками адміністрації. Для нас було якось дивно і незрозуміло, що от чому вони відсутні. Якщо ми говоримо про такі речі, у залі має бути присутні адміністрація, вони мають доповісти по всіх питаннях. І начальник відділу охорони здоров'я, і голова адміністрації, і начальник управління освіти. Їх немає, відповідно, їх абсолютно не цікавить ні видатки споживання, ні автобус, ні заробітна плата, ні лікарні. Депутати кажуть, голова РДА Михайло Русенюк разом із начальником управління відділу освіти напередодні мали подати проект змін до бюджету у частині фінансування зарплат для учителів у розмірі 4 215 000 гривень. Але цього не зробили. Оскільки вони були відсутні на сесії райради, то це рішення обговорили і таки ухвалили самі депутати. Вони збільшили зарплату на 2 тарифні розряди для усіх педагогів району. У зв'язку з тим, що ми прийняли рішення по тарифних розрядах освітян, це в свою чергу призвело до зростання дефіциту по заробітних платах у нас у освіті. І ми також прийняли, я думаю, виважене рішення, це скоротили цей дефіцит, прийнявши сьогодні ці зміни, на 4 215 000 гривень. Відтак, за клопотанням депутатів-медиків, із вільних лишків на охорону здоров'я було виділено 1 000 000 гривень. Це майже 200 тисяч на медикаменти для онкохворих, 120 тисяч для закупівлі хірургічних інструментів, 500 тисяч на ремонт хірургічного відділення поліклініки і 50 тисяч гривень на виготовлення ПКД приймального відділення, яке у вкрай занедбаному стані. Медикаменти і ці термінові ремонти, виготовлення ПКД. Згодом депутати перейшли до обговорення питання співфінансування поточного ремонту дороги Іршава-Виноградів. На це вони виділили з районного бюджету 650 тисяч гривень. Із Державного фонду регіонального розвитку на дорогу буде спрямовано 6,5 мільйонів гривень. Сьогодні ми прийняли надважливе рішення, а саме 650 тисяч співфінансування з Державним фондом регіонального розвитку. Хоча усі питання таки вдалося урегулювати, відсутність головних розпорядників коштів представників райдержадміністрації неабияк обурила районних обранців. Тож вони підтримали пропозицію очільника бюджетної комісії Едена Албока і виключили пункт із рішення про районний бюджет на 2017 рік, який надавав право розподіляти кошти районній адміністрації за погодженням із бюджетною комісією у міжсесійний період. Тож куди спрямовуватимуться кошти, надалі вирішуватимуть районні обранці у сесійній залі.